Пані Тетяна приїхала до Кременчука з Попасної, що у Луганській області. Її домівка зруйнована обстрілами рашистів, тому жінка розпочала нове життя у Кременчуці. Сьогодні вона отримала ключі від щойно відремонтованої кімнати у гуртожитку по вулиці Приходька. Для цього просто восторг. Все є. Кровать є, стіл є, холодильник є, посуда є, постельне бельо є, є все. Я благодарна і за роботу, і за жилье, і за все дуже благодарна. Сьогодні нове соціальне житло міська влада Кременчука надала 70 вимушеним переселенцям. Серед них 23 дитини. Всі ці люди будуть проживати у цих кімнатах, які відремонтувало комунальне підприємство «Союз Рембуд» до кінця воєнного стану плюс 3 місяці. Міський голова Кременчука Віталій Малецький урочисто вручив новим кременчужанам так звані ордери на це соціальне житло. Ми зараз запровадили програму забезпечення вимушених переселенців житлом. Це один з проєктів, який сьогодні входить в завершальну стадію. Ремонтні роботи виконані повністю за рахунок коштів міського бюджету міста Кременчука. Ми зробили такий тимчасовий прихисток. Валентина Олександрівна довгий час перебувала в окупації. Жінка змогла виїхати з рідного міста Ізюм і приїхати шукати прихистку у Кременчук. Із жахом пригадує своє життя в окупації. З 24 лютого по 5 червня я з сином-інвалідом паралізованим була в підвалі. Я вам це я не можу передати і нікому такого, нікому не желаю. Дуже, дуже важко, без води, без світла, без газу, без денег. Українські воїни днями відбили Ізюм у ворога, але зимувати там жінка не зможе. І тому поки що буде у Кременчуці. Тут їй надані всі умови для комфортного проживання. Дякую всім, хто займався цим. Кімната дуже хороша. Я взагалі не знаю, проти того, що де ми були, так рай. Та за все рай, головне, що не падає, нічого не бомблять. І я дуже сподіваюся, да всім буде добре, всім. Слава Україні нашій, слава нашим героям. І слава всім нашим, і хай вони живуть, і хай їхні сім'ї їх зустрінуть живими і здоровими. Я дуже вдячна. У всіх кімнатах цього гуртожитку зроблено ремонт, капітально відремонтовано душові та місця загального користування. А за рахунок дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ було придбано побутову техніку та меблі. Дякуємо Міжнародному дитячому фонду ЮНІСЕФ за підтримку. От це все обладнання закуплено саме за їхні кошти. Тобто воно сюди приїхало, воно встановлено, воно буде працювати і допомагати нашим переселенцям створити домашні умови в цих місцях тимчасового перебування. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Thank you.